Одесса занимает второе место по количеству нападений на журналистов. Об этом заявили на заседании рабочей группы по вопросам защиты представителей СМИ. Эксперты считают, что ситуация в городе дестабилизируется, в том числе и благодаря бездействию силовых структур. Так как почти ни одно из уголовных производств по факту нападения на журналистов не доведено до конца. Ми як мінімум створюємо комунікаційний майданчик між журналістами, державною владою, органами поліції, прокуратури і так далі. Ми хочемо, щоб в цьому органі безпосередньо приймалися якісь рішення, і вони доводились до керівництва відповідних відомств, і ми потім могли контролювати їх виконання. Це також дуже важливо на сьогоднішній день. Більше 18 протиправних дій проти журналістів – це дуже багато для нашого регіону. Але я хотів би сказати, що в цілому по Україні ця ситуація дуже плачевна. І хотілося б, щоб дійсно і прокуратура, і поліція, і Служба безпеки України на це звернула увагу, щоб дійсно ці справи розглядалися швидше. Тому що, знаєте, є постраждалі, дуже багато постраждалих людей, наших колег-журналістів. Так що спільними зусиллями я так думаю, що ми подолаємо цю ситуацію. Рабочая группа пока только выбрала вектор направления по решению уже довольно старой проблемы. По словам участников встречи, конструктива удастся добиться лишь после того, как на заседании появятся представители полиции, которые были приглашены сегодня, но так и не пришли.